9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході попередньої доби поранено одного українського військового. Російські найманці здійснили 12 обстрілів, зокрема, із заборонених видів озброєння. На Донецькому напрямку окупанти накривали позиції армійців вогнем з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині застосували міномети забороненого калібру. До Києва приїде радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. Свій візит посадовець анонсував у Твіттері. Цитую, у президента Трампа були продуктивні перемови у Біариці на саміті Великої Сімки. З нетерпінням чекаю на майбутні зустрічі з нашими партнерами у Києві. За словами Болтона, Сполучені Штати підтримують реформи президента Володимира Зеленського. Франція, Німеччина, Росія та Україна можуть провести зустріч у нормандському форматі вже у вересні. Найімовірніше – у Парижі. Про це на прес-конференції за підсумками саміту Великої Сімки заявив його господар Еммануель Макрон. Над організацією переговорів працюватимуть Франція та Німеччина. А от чи повертати до G7 Росію, світові лідери так і не вирішили. Зустріч у нормандському форматі відбудеться у вересні. Погодилися бути і Путін, і президент Зеленський. Вірю, що найближчими днями нам вдасться досягти прогресу в цьому питанні. Щодо політики та ситуації на сході України, думаю, з Путіним, Меркелем і Зеленським ми обговоримо точні дати зустрічі. Щодо повернення Росії до G7, ми не дійшли спільного рішення, лише подискутували. Наша позиція така: доки в Україні триває криза, Росії у Великій Сімці не місце. У Борисполі під Києвом у житловому будинку стався вибух. Власник квартири, в якій сталася надзвичайна подія, зазнав численних опіків, його шпиталювали. Як встановили правоохоронці, рвонула газова плита. Мешканці інших осель не постраждали. На Рівненщині у селі Нова Любомирка чоловік жбурнув гранату в кафе місцевого підприємця. Вибуховою хвилею повибивало шибки та пошкодило стіни. Крім того, у припарковану поруч вантажівку він кинув пляшку із запалювальною сумішю. Автомобіль умить спалахнув, постраждалих немає. Палія затримали. Міст, який провалився поблизу Харкова, розберуть і відбудують заново. Про це повідомили у службі автомобільних доріг. Хоча лише рік тому споруду ретельно обстежували і визнали не аварійною. Світлана Шекера вирішила з'ясувати деталі цієї ситуації. Частина шляхопроводу на окружній дорозі рухнула близько 9 ранку. Посунулася і впала плита, на якій трималося дорожнє полотно. Обвалився весь третій прогін мосту. Утворилася діра 12 на 9 метрів. Дивом ніхто не постраждав. Хоч на цьому відео видно, що в перші хвилини після обвалу водії, не знаючи про небезпеку, заїжджали на міст і їхали вцілілою смугою повз провалля. Шляховики кажуть, обвал стався через перевантажену фуру. Це ще був динамічний удар від екстреного гальмування. Мабуть, це великоваговий транспорт, який був з понад нормативним навантаженням, здійснив екстрене гальмування по якійсь причин, невідомо теж. Уже на дорозі, як вихід із шляхопроводу, явно видно слід від гальмування коліс. Переправі вже 42 роки, кажуть у службі автомобільних доріг. Торік навесні споруду обстежили фахівці кафедри мостів Харківського автодорожного університету. За висновками автодорожнього університету, який був зроблений, що він був не аварійний. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Місцеві жителі розповідають, міст був у не найкращому стані. Ну, он гляньте, от підніміть голову, гляньте, в якому він стані. Вон дирки. То ж край моста. То для пішохода. Там може пройти пішохід. Ну і все. А комісія сказала, що він от дуже хороший мост. Дірки є, хоча торік ремонтники тут проклали новий асфальт. Можливо, сюди протягнули асфальт. Вот. Ну, а іменно саму конструкцію моста, ні, ремонту не наблюдалось. У поліції збирають відео з камер спостереження та вивчають, чи справді була та фатальна фура. Справу розслідують відразу за двома статтями – службове недбальство та порушення норм та правил під час проведення робіт. Санкція був статей до 5 років позбавлення волі. Є ряд робочих версій, чого це могло статися, і всі ці версії будуть відпрацьовані. Перше, це від того, що дуже старий мост, можливо, при проведенні робіт порушені були якісь норми та стандарти. Наразі потяги під обваленим шляхопроводом уповільнюють швидкість, щоб через вібрації не завалилася вся споруда. Автотранспорт пустили в об'їзд, це плюс 15 кілометрів. У службі автомобільних доріг кажуть, усю споруду тепер розбиратимуть і будуватимуть шляхопровід заново. Впоратися обіцяють за 3 місяці. Світлана Шикер, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків».
Скандал на Прикарпатті. Представники Нацпарку Гуцульщина заявили, що лісники побили їхніх працівників. Сталося все нібито під час перевірки Держекоінспекцією вирубувань, які лісництво незаконно проводило на території заповідника. Лісники все заперечують і звинувачують Нацпарк. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Забій руки, забій велиці, зміщення стінки передньої носа. Працівник Нацпарку Андрій Матійчук показує наслідки нещодавної зустрічі із працівниками Куцького лісгоспу. Оточили мене, почали наносити удари у лице і ззаді, і спереді. Їх четверо було, так я ж не встигав, і прогнали нас з лісу. Робоча група столичних держекоінспекторів прибула на Прикарпаття з перевіркою. Та потрапити туди, кажуть фахівці, вони не змогли. Ми здійснили перевірку. Нас там блокували незаконно, нас брали у заручники. Ми зробили відповідну заяву і залишили це в поліції. Куцький лісгосп розпочав активно рубати на території національного парку ще в березні, розповідає директор цього парку. Неодноразово зверталися до поліції і навіть до суду, та все марно. Суд виніс рішення, є ухвала суду про те, щоб Куцький державний лісгосп припинив будь-яку діяльність на території, а саме будь-які рубки на території Національного природного парку. Наоборот, виписали інший квиток і вже на іншій ділянці почали рубати. На даний час нанесено збитків 752 тисячі гривень. Проте у Куцькому лісгоспі всі звинувачення відкидають і показують документи. НПП Гуцульщина не має права вести господарську діяльність, так як воно не є лісокористувач. Згідно даних Держгеокадастру, головного управління Держгеокадастру Івано-Франківської області, от бачите, оцей документ, чітко відповідь дає, що за ДП Куцьке лісове господарство рахується 23 тисячі 3 гектари. І на цю всю територію нарахований земельний податок. Заперечують лісники і факт побиття. А ось інспекторів і справді не пустили. Держекоінспекція України, грубо порушуючи закони, не повідомивши нас, прийшли на нашу територію і хотіли робити огляд. Я не бачив, щоб були якісь бійки. Так, на підвищених тонах говорили. У Мінекології щодо конфлікту вже заявили. Представники лісгоспу постійно зухвало здійснюють незаконну рубку території Національного природного парку. Міністр закликав Державне агентство лісових ресурсів і правоохоронні органи втрутитися в ситуацію. У поліції за даним фактом відкрили два кримінальні провадження про спричинення тілесних ушкоджень і незаконне вирубування. А в Держекоінспекції вже готують звернення в Нацполіцію, СБУ та УБОЗ. І найближчим часом знову відвідають Прикарпаття із черговою перевіркою. Олег Єрмаков, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Вивчилися і виїхали. Українські вищі дедалі частіше виховують кадри не для власної країни, а для сусідніх держав. Чому молоді не хоче лишатися вдома? Та чи можна зупинити відплив кадрів, дізнавалися мої колеги. На перший курс, і щоб утано, окінекнок паяно денну форму навчання, окінек... Ужгородський національний університет. Близько 11 років тут працює українсько-угорський інститут. Сюди вступають переважно угорці. Для них навіть зменшили прохідний бал з обов'язкового предмету української мови. Декому навіть допомагають заповнювати документи. Для батьками, які закінчували школи національних меншин, то трошки важче. Тоді можемо допомагати. І з кожним роком кількість студентів на українсько-угорському факультеті невпинно зростає, адже тут можна досконало вивчити угорську мову, а отже згодом виїхати до Угорщини. Іменно невизначені соціально-політичної ситуації в Україні заставляє людей і дітей шукати кращу долю за кордоном. Я ще раз наголошую, 70% це ми втрачаємо практично майбутнє нашої меншини. Якщо ми дивимося українських студентів, це на сьогоднішній день приблизно 10-15%. За кордоном студенти українсько-угорського факультету зазвичай продовжують навчання в угорських вишах. Житель села Бене Ласло Пересте навчався в Ужгороді. Заявляє, більшість його одногрупників виїхала до Угорщини. Якщо вже там навчався, тоді там і залишаються студенти. Важко тут знайти нормальну роботу, яку нормально зарплати. У Валерії син навчається в Ужгороді, але вже теж вирішив переїхати до Угорщини.
Кожна людина на своїй рідній мові може вивчити будь-який предмет. А на чужій мові, ну як на чужій мові, на іншій, яка не є рідною материнською, він буде вчити, але то не буде його. Експерти кажуть, для України така тенденція – великий мінус, адже країна втрачає працездатне населення. Змінити ситуацію може тільки загальне підвищення рівня життя. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Сотні туристів евакуювали із готелів і пляжів на грецькому острові Самос. Там масштабні лісові пожежі. Берегова охорона забрала відпочивальників просто з морського узбережжя. Їм запропонували тимчасовий притулок у приміщенні місцевого спорткомплексу. До гасіння залучили 700 вогнеборців. Нині займання вже локалізували. Потужна злива затопила Мадрид. За лічені хвилини вулиці іспанської столиці перетворилися на річки. Залило також кілька станцій метро. Через небезпеку міська влада зупинила роботу підземки. Повідомлень про потерпілих чи руйнування не надходило. Разом з тим синоптики застерігають, найближчими днями погода не поліпшиться. Британські компанії масово тікають з країни. В очікуванні Брекзиту підприємства переміщують свої офіси до інших держав Європи. Наскільки масштабний відплив бізнесу і що відбувається з виходом із євроспільноти загалом? У матеріалі Світлани Чернецької. Брекзит ще не настав, а вже створив чимало проблем для Тома Герінгтона. Він власник невеличкої компанії дизайнерських окулярів. Том розробляє нові моделі в Англії, а саме виробництво розташоване у Франції. Схема ідеально працювала роками. Французькі банкіри більше не ймуть мені віри, адже в мене невеличкий бізнес у Британії. Тобто щодо позик я в зоні ризику, це просто божевілля. А після Брекзиту мені ще й доведеться платити податок за власний товар. Коли він надходитиме сюди із Франції. Це смішно. Томові наразі вигідніше взагалі перебратися до Франції. Саме так вже вчинили сотні британських компаній. Не лише Франція, а й Нідерланди, Німеччина, Бельгія та Ірландія із розкритими обіймами приймають розчарованих британських підприємців. За останніми опитуваннями, третина усіх тутешніх фірм планує або вже перенесла свій бізнес до ЄС. Адже так, після Брекзиту вони не втратять доступ до європейського ринку. Втікають фінансові фірми, виробники автомобілів та обладнання, рекламні і наукові агентства. І невеличкі підприємства, і бізнес-корпорації. Приміром, Амстердам звітує про переїзд сотні британських фірм. Серед них і японські виробники електроніки Panasonic та Sony. Для Лондона це втрата тисяч робочих місць та платників чималих податків. На цьому етапі я не можу впевнено заявити, що непередбачених труднощів не буде. Але я думаю, ми впораємося. Ми прорвемося. Британія – міцна і сильна країна. Гірше за Брекзит для бізнесу може бути лише жорсткий Брекзит. А саме до цього все і йде. Британському прем'єрові не вдається домовитися з Брюсселем щодо змін до угоди про вихід. Втім, Борис Джонсон знайшов ще один плюс жорсткого Брекзиту. Лондону не доведеться платити відступні Євросоюзу, а це 39 мільярдів фунтів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Гренландія тане рекордними темпами. Лише цього літа острів втратив 160 мільярдів тонн криги. Науковці з американської агенції НАСА з'ясували, найбільше підігріває льодовик – океан. Чи є можливість врятувати Гренландію, розповість Анна Філь. Майже вся Гренландія – це суцільна крига. І вона розтає удвічі швидше, ніж будь-де на планеті. Подекуди трапляються місця, не вкриті шаром льоду, як от це литовище. Серед такого іншопланетного ландшафту працюють науковці Американської космічної агенції. Їхня мета – з'ясувати вплив океану на танення льодовика. Безумовна причина потепління на планеті в діяльності людини. У Гренландії зміни клімату відчуваються найгостріше. Зараз багато хто запевняє, що вона розтає через тепле повітря, наче кубик криги, які нагрівають феном. Насправді ж краї льодовика поволі з'їдає океан, адже крига оточена теплою водою. Щодня дослідники підіймаються в небо на старенькому літаку. В океан скидають зонди, які збирають дані про температуру і солоність води, і потім передають їх науковцям. Вчені порівнюють інформацію із попередніми показниками і намагаються передбачити майбутнє Гренландії.
Як зміна температури води в майбутньому вплине на гренландський льодовий щит? Наразі невідомо, тому дані, які ми збираємо, надважливі. Уперше вони дозволяють нам зіставити зміни температури океану зі швидкістю танення криги. Утім, непокоїтися дослідникам доводиться не лише майбутнім планети, а й своїм сьогоденням. Умови на острові екстремальні. Немає звичного комфорту і постійного зв'язку. Віддаленість Гренландії – це для нас ще один виклик. І те, що цивілізація так далеко, насправді додає екстриму. Я спершу не уявляв навіть, що буде так цікаво. Місія працює вже 5-й рік. Це літо – останнє для проекту. Далі аналізуватимуть дані, які вдалося зібрати, і будуватимуть універсальні моделі взаємодії шельфових льодовиків із океаном, які можна буде застосувати для досліджень і в інших куточках планети. А працювати доводиться на випередки з глобальним потеплінням. За різними підрахунками, за кілька століть Гренландія може повністю розтанути. Анна Фільп, телеканал «Інтер». Всесвітній чемпіонат з плавання у Багнюці провели у Великій Британії. Як правильно, а головне – швидко місити болото. Дивіться далі. Замість піщаних пляжів та стерильних басейнів ці відчайдухи обрали калюжу на околицях містечка Вейнрід у Вельсі. Це просто божевілля. Здоровий глузд ми сьогодні залишили вдома. Зібралися майже 200 плавців. Змагатимуться у болотному сноркелінгу. Завдання в масті та ластах – двічі проплисти 55-метровою канавою. Допомагаєш собі ластами, бовтаєш ними, як божевільний, і трохи вдаєш із себе хробачка. У мене вийшло. Учасники визнають, змагання не з легких. Так гидко, брудно і всюди водорості. Рослинність – найбільша проблема. Але як же це весело! Минулорічний переможець теж намагається не вдарити обличчям в болото. Принаймні, буквально. Чесно кажучи, трохи нервувався минулого разу. Я просто розважався, а тепер аж дух захоплює. Утім, свій титул підтвердив. Власний торішній результат Нейл перевершив на 3 секунди. Я вперше спробував себе в такому спорті кілька років тому, задля розваги. Та насправді це досить виснажливе змагання, нагадує марафон. Наприкінці запливу почуваєшся як атлет, який добігає останні кілька метрів. Так само пече у грудях. Єдиний ти під водою, в масці і вдихнути нормально не можеш, тому це значно складніше. Чемпіонат з болотного сноркелінгу у Вельсі проводять вже 34-й рік поспіль. За те, щоб викупатися в Багнюці, конкурсанти ще й платять. Внесок за участь – 15 фунтів. Це майже 500 гривень. Зібрані кошти спрямовують на доброчинність. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випусковому півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.